Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І сьогодні ми згадуємо четверту річницю так званої Чорної суботи, тому що у 2013 році, 4 роки тому, з 29 на 30 листопада відбулось побиття студентів тодішнім спецпідрозділом міліції «Беркут», які мирно протестували на Майдані, які вийшли на знак незгоди у тому, що тодішній президент України Віктор Янукович не підписав асоціації із Європейським Союзом, яку мав підписати 21 листопада у Вільнюсі. І про ці всі події ми будемо говорити та згадувати із Сергієм Лефтером, журналістом. Доброго вечора, Сергію. Добрий вечір. Чому Сергій сьогодні знаходиться у студії? Я зроблю такий невеликий вступ, тому що він був серед тих, які протестували у палатках тоді на Майдані, і у ніч з 29 на 30 листопада він знаходився на Майдані Незалежності. Сергію, давай розпочнемо нашу розмову з того, що тебе спонукало тоді вийти, так? І у якості кого ти перебував на Майдані? На той момент, це було вночі, це був позаробочий час, тому я був... Ти працював журналістом тоді, так? На той момент ще я офіційно був журналістом, але я працював на Першому національному, на той момент це був державний канал. Він і зараз є. Ну, він якби суспільне зараз, телебачення. І, власне, спонукало те, що, я думаю, як і більшість людей були обурені різким поворотом, який відбувся. Тому що півроку, як мінімум півроку, нам розповідали про те, що Європа – це добре, і угода з асоціацією – це хороший крок, і після цього нам наступить рай на землі. І, власне, в один момент нам кажуть, що хлопці, ми не підписуємо, і тому це був один з поштовхів. Другий момент – це те, що нам не давали можливості казати про події, які відбувалися в Києві, так, як воно насправді було. Тому що, знову ж таки, нагадаю, це був державний канал, і відповідні були там певні вказівки, як висвітлювати. І, власне, це було теж однією з причиною для мене особисто, чому я був не згоден з тим, що відбувається. І, власне, так я і ходив після роботи на Майдан. Тобто ти завжди там перебував. Що сталося у цю ніч? Ось що ти пригадуєш? Я, в принципі, вже 29 числа вже збирався йти додому, але зустрів свого друга, польського журналіста Томаша Пєхала, який приїхав в Україну якраз висвітлювати ці події. І ми вирішили залишитися на ніч. Хоча все було зрозуміло, нібито, що все завершиться. Тому що угоду так і ніхто не підписав. Ми вирішили прогулятися центром Києва, подивитися на антимайдан, як там ситуація. І, власне, ми всю ніч потім повернулися, всю ніч перебували вже на Майдані Незалежності безпосередньо. І приблизно о 4-й, в 5-й ранку відбувся цей розгін. І я перебував біля стели Незалежності разом з Томашем. І, власне, потім фотографії з ним, з Томашем, який був закутаний в шарф Польщі, потім розлетілися по багатьом ЗМІ і за кордоном теж. Він теж отримав там якісь ушкодження, ну, як і я, але вони в мене були незначні, але ну, те, що силу застосовували, це якби точно. Чи викликали тебе на допити? Чи були... Тобто кримінальні провадження, вони є порушені, але чи ти проходив як свідок? З того часу я не проходив як свідок, мене не викликали на допити. Мені буквально ось там 2 тижні, якщо не помиляюсь, тому один із адвокатів Героїв Небесної Сотні повідомив, що мене побачили на відео і, відповідно, попросили, щоб я дав якісь свідчення з приводу цього. Але з того часу так досі зі мною ніхто не зв'язався. Власне, я просто... Якщо я там і був, то офіційно це в матеріалах справи ніде немає. Твоя
історія взагалі далі цікава, тому що ти також був у Криму, на свої очі бачив, як відбувалася анексія, так голосування, яке там проходило. І після цього ти попав на Донбас. Так, і фактично так склалися обставини, що ти перебував у полоні, і перед полоном фактично я був останньою людиною, з якою ти спілкувався. Так, тоді розкажи обставини і взагалі, що там відбулося. Ти вже багато говорив, але також я думаю, нашим телеглядачам знову цікаво буде послухати, що з тобою сталося, і скільки ти часу знаходився у полоні, і взагалі як це все проходило. Ну, власне, затримали мене невідомі люди біля Слов'янської міськради 15 квітня. Пробув я 17 днів. І це відбувалося вже ближче до вечора 15 числа. Я на той момент був як представник організації польської правозахисної «Відкритий діалог». Я був як спостерігач, але паралельно я використовував цю можливість для написання якихось матеріалів. Перед цим ми були з колегами польськими в Харкові і в Донецьку. І от коли вже були в Донецьку, почалися події в Слов'янську, ми туди поїхали. Все відбулося дуже швидко, за саме затримання. До мене підійшли хлопці в балаклавах, сказали, щоб я йшов звідти, тому що я знімав на відео, яким чином вони зривали герб України. Це вже потім, як вони з'ясували. А на момент затримання я спілкувався зі своїм представником «Відкритої діалоги» і просто передавав інформацію про те, що відбувається в місті. Тому що інформації було мало на той момент. Якось так сталося, що журналісти, які були за день до того і ще в першій половині дня, вони пороз'їжджалися. І інформації не було ніякої. Я сказав, що я журналіст. Вони наказали, аби я прийшов, щоб перевірили моє посвідчення. Мені діватися не було куди. Я з ними підійшов до міськради і, власне, після того затримали. Добу я пробув в міськраді, а потім всі 16 діб пробув в підвалі Слов'янського СБУ. А що ти пригадуєш? Що найбільше тобі запам'яталося за час перебування у підвалі Служби безпеки України? Як ти можеш це все описати? Я думаю, найбільше, про що можна сказати, це відчуття невідомості, тому що тобі нічого ніхто не каже, скільки ти будеш, що з тобою буде. Крім того, проживши ніч допиту, ти вже навіть не знаєш, що може далі статися. І, власне, це відчуття невідомості, незрозумілості того, чи хтось взагалі про тебе знає, тому що новин не було, у нас телевізорів не було, і інтернету теж. І це все емоційно дуже тебе якби знищує зсередини. І, власне, в мене була можливість, і як я потім дізнався, ця можливість була використана, в мене була можливість через одного з місцевих, якого теж затримали, передати інформацію про те, що от мене затримали. І це вже потім дізнався, що він справді передав цю інформацію і про мене знали. Але перебуваючи там, ти цього не розумієш, ти цього не знаєш. Власне, це, мабуть, найбільша така річ, яка просто гризе зсередини. Але це з одного боку. З іншого боку, вже пробувши 2 тижні там, ти просто миришся з цією ситуацією і вже просто очікуєш. Тобто ти навіть, якщо на початку ти думаєш, що з тобою станеться, ти вже думаєш, що, можливо, якщо буде якесь бомбардування, якесь чи обстріли, то це може бути, загрозливо може бути, тому що, можливо, бойовики захочуть прикритися нами, наприклад. То вже в останні дні я вже, наприклад, про це не думав, я вже хотів, аби швидше це все закінчилося. От пройшло 4 роки, так? Ти не жалієш, що тоді вийшов і знаходився на Майдані, так? От коли подивитися, наприклад, з перспективи 2017 року, місяця листопада? Тут багатогранне питання, тому що я думаю, що дуже важливо було відчути, що я можу якось протестувати. Тобто, якщо мені щось не подобається, я можу щось протестувати. Тобто це така особиста штука.
З іншого боку, в перспективі за ці 4 роки в мене я виріс з такого на 90% прихильника Майдану до відсотків 70-80 противника Майдану в схожих формах. В такій формі, яка вона проходила, і в формі схожих якихось. Тому це важко сказати, як я взагалі на це все дивлюся. Тому що, скажімо так, ту річ, яку я зрозумів, і, на жаль, я зрозумів це з досвіду, який відбувається в нашій країні, що насильство породжує насильство, певне беззаконня породжує беззаконня. І, відповідно, всі події, які відбувалися в подальшому, частково я покладаю і на те, що люди робили на Майдані. Я маю на увазі захоплення адмінбудівель, я маю на увазі створення народних рад майданівцям, якщо про це дуже мало пам'ятають, але я хочу нагадати. І, власне, це частково віддзеркалення того, що було подалі і теж на Сході, тому що це така умовний дозвіл для того, щоб хтось інший теж порушував закон. Тому що якщо одні порушують, то чому іншим не можна порушувати закон? Власне, з цього виходячи, я і кажу, що я противник силових якихось дій, і дуже шкода, що це я зрозумів тільки згодом. Але мені якби з цим жити, що я, можливо, долучився і до цього всього теж. От ти був в Криму, а також на Донбасі. Ситуації, вони кардинально відрізняються, так? Що там було, що на Донбасі. Так є, на твою думку, чи ні? Я думаю, що сама ситуація, як воно зовні виглядало, воно і методи, якими користувалися люди, воно майже було подібно. Мета була інша, звісно, але методи були однакові. І, власне, коли люди допускають там якісь протизаконні дії, так, для блага якоїсь міфічної справедливості, а ці категорії, вони філософські, вони суб'єктивні дуже, то це, власне, і породжує різне трактування цієї справедливості. Ті люди теж думають, що вони справедливо там захоплювали Донецьку облдержадміністрацію. І спробуйте пояснити їм, що вони це не робили незаконно. У мене взагалі думка про те, що якби умовний Янукович переміг, тобто так, влада там під час Майдану, то всі ті самі події, які відбувалися на Сході, вони швидше за все відбувалися і на Заході, тому що можна згадати, як легко віддавали зброю в райуправліннях, міліція на той момент, і як легко захоплювали саме на Заході адмінбудівлі. Тому швидше за все це відбулося би і там би. От ти безпосередньо перебував в Криму, на Донбасі. Чи могла Україна якось завадити оці всі ситуації, яка сталася, і до чого це все призвело? Ми говоримо про владу. Так, я розумію. Я, перебуваючи в Криму, побував в кількох частинах військових, і найбільше мені запам'яталася поїздка в Феодосію, де були морські піхотинці. По суті, це були єдині, як на мене, можливо, я помиляюся, але це одні з небагатьох, хто в Криму міг реально щось зробити. І я спілкувався з військовими, які там були, то коли я з ними говорив, вони казали, що от немає якоїсь чіткої команди. Ну так, є статут, гаразд, є статут, ми там повинні щось там робити. Але в той самий час не потрібно забувати, що були російські військові, які стояли, а перед ними були цивільні, які там захоплювали. Це ті самі люди, які жили разом з військовими біля гуртожитків, в цьому ж самому місті. Це умовні сусіди. Що з ними можна зробити? Тобто ти з ними кожного дня бачишся, а тут завтра в нього потрібно стріляти. Це один нюанс, який чисто внутрішній, але влада яким чином, як на мене, діяла не так, як потрібно. Це відсутність чіткого якогось наказу. Крім того, потрібно ж, якщо згадаєте, коли була зрада головнокомандувача військово-морських сил.
цю людину призначили з Києва, так? Тобто, яким чином його призначили, і після того він одразу зрадив. Тому відповідальність якби ну, на ньому для мене велика, як на мене, і на владу, яка його призначила. Тому що, власне, мені от морські піхотинці розказували, що коли захопили вже Раду в Сімферополі, був наказ збиратися, був наказ виїжджати зі зброєю на Сімферополь. І вони військові розказували, ми півдня грузилися, а потім був раптовий наказ назад розгружатися. І це вже потім всі дізналися, що це була зрада головнокомандуюча військово-морських сил. От. Крім того, розказували ці ж самі морські піхотинці, розказували з посиланням на морських піхотинців в Керчі, про те, що коли перша техніка почала тільки заїжджати в Крим, то вони повідомили одразу в Київ. Ну, дзвінок вночі, слухайте, така ситуація, тут російські війська заходять і техніка заходить. На що їм, як мені розповіли, на що їм відповідь прийшла, це вам здалося. Власне, від цього відштовхуючись, я думаю, що нерішучість, можливо, зрада так само у спецслужбах, в які так і залишалися далі на той момент працювати, вона все разом породила цю невизначеність і нерішучість військових теж загалом. От ти сказав, що 4 роки тому ти на 90% підтримував Майдан, а тепер твоя позиція вона змінилася, і на 70-80% ти би не підтримав той Майдан, який був 4 роки тому. На твою думку, як би мали змінювати владу в Україні? Я думаю, що Майдан міг до останнього моменту уникнути того, що відбулося. Тому що можна згадати, що був підписаний договір між Януковичем і опозицією за посередництва європейських країн, представників європейських, про те, що буде там умовна політична реформа і будуть вибори дострокові Януковича восени, якщо я не помиляюсь. Але навіть це було не сприйнято, і вирішили, що Янукович повинен все-таки поїхати, і він повинен відійти від влади, ну і разом зі всіма іншими. Тому я думаю, що це навіть до цього моменту могло все бути по-іншому. Взагалі я прихильник того, аби люди відповідали за свої дії. Оскільки люди обрали Януковича, обрали партію регіонів, вони повинні відповідати за це. Розмова про те, що багатьох, що ми не обирали, так, це обрали інші. Ну, у нас зараз правила такі гри, якщо є певна частина людей, яка обирає цю владу, то інші повинні миритися. Якщо ні, то потрібно змінювати правила гри для того, щоб в подальшому цього не відбулося. А люди захотіли все зламати через коліно. От чи є в тебе таке розчарування, так, після Майдану і зараз ситуацію, яка відбувається в Україні? Отака чисто особиста. Розчарування в мене почало, відчуття розчарування в мене почало надходити, я думаю, так посерйозно вже з 2015 року, коли я почав бачити ті негативні тенденції, які раніше вони просто точково виникали в Україні і у владі, а десь приблизно для себе з 2015 року почав бачити, що воно тотально почало проникати. І для мене ситуація, коли Україна, яка умовно бореться проти Росії, і тоді боролася проти Росії, проти впливу Росії і за європейські перспективи, для мене все більше стаємо схожими на путінську Росію всередині 2000-х, і прикриваючись європейськими устремліннями. І тому, звісно, для мене це розчарування йде повне, і, власне, чим далі, тим більше розчарування. Що ти маєш на увазі? От чим Україна стає подібною до Росії путінської штибу 2000-х років? Я багато чому порівнюю
Звісно, я коли там з друзями і зі знайомими, коли про це говорю, мені кажуть, що це не порівнювані речі, але для мене паралелі все-таки виникають, коли називаючи антитерористичну операцію, як було в Чечні, насправді це війна. І як мінімум в цьому контексті дає владі це дає певну можливість маніпулювати багатьма речами, які відбуваються досі і далі будуть продовжуватися. Можна згадати про те, що добровольці, які йшли, вони йшли захищати Україну. Після того, хоча було багато експертів, які казали, що оскільки в нас не визначена юридична ситуація взагалі в країні, то це може потім в перспективі зіграти якийсь злий жарт з цими людьми. І, власне, так і почало відбуватися, коли добровольці, які брали участь і були поза Збройними силами України, вони були неофіційно, вони зараз притягуються до відповідальності, що, в принципі, справедливо, але... Тобто ти говориш по закону, так? Так, справедливо маю на увазі по закону. Інший аспект я бачу в тому, що спецслужби, які діють під прикриттям захисту національних інтересів, вони борються з неугодними, вони висилають, як в жовтні, можна нагадати, висилають громадян Грузії під прикриттям, офіційно це називається примусове повернення, але фактично це депортація відбувається. Причому, що один з них має жінку і дітей в Україні, один навіть без паспорту був, але його, по суті, це була депортація. Це, якщо говорити з точки зору влади як такої, вона діє, як на мій погляд, багато в чому протиправно і протизаконно. Інша справа, що люди, які вважають єдину точку зору правильною і не думають, я маю на увазі, що, умовно кажучи, що Майдан – це добре, все, що було на Майдані – це добре, і все інше – це погано. Вони не сприймають іншу точку зору, при цьому на Майдані нібито люди стояли за свободу слова, зокрема, наприклад. За все хороше, і, зокрема, за свободу слова. І тому це таке поєднання влади, яка своїми діями такими користується попитом у людей, у мене породжує такі думки, тому що, умовно, зараз в Росії як відбувається так? Там теж ФСБ працює в цьому ж фактично стилі, є патріоти Росії, патріоти Путіна, які кажуть про те, що всі, хто проти Путіна і проти Росії, хто проти Путіна, той проти Росії, і вони агенти Заходу. В нас це зараз трохи все кардинально по-іншому. Хто проти Порошенка і проти влади нинішньої, він розхитує ситуацію, і вони агенти Росії, агенти Кремля. Зараз йде боротьба різних правоохоронних органів, так? Генеральна прокуратура України, Служба безпеки України, Національне антикорупційне бюро. Так, от остання подія чи новина, коли працівники Служби безпеки України затримали працівників Національного антикорупційного бюро і їх утримували, тому що вони сказали, що процесуально працівники Національного антикорупційного бюро України діяли неправильно, так, не згідно норми Кримінального кодексу України. От як журналісту, як громадянину України, чим тобі здаються оці всі силові ігри, так я їх назву? І для мене очевидно, що Національне антикорупційне бюро, воно живе під таким свій протекторатом Заходу, умовно кажучи. Інші правоохоронні органи, вони живуть під протекторатом влади, яка не завжди хоче, щоб розслідувалися якісь злочини, які вчиняє нинішня влада, так? Там, якщо говорити про корупційні. З іншого боку, дії НАБУ, якщо вони під протекторатом Заходу, це не означає, що вони все роблять законно. І, власне, якщо говорити саме про цю подію, то виникає реально дуже багато сумнівів в законності. Сьогодні я був якраз і на брифінгу генерального прокурора Юрія Луценка.
І він зачитував рішення Європейського суду з прав людини, і я просто цікавився цією темою, і справді це так є. І рішення ЄСПЛ каже про те, що правоохоронець не має права провокувати хабар. Він може документувати, тільки бути відстороненим і документувати те, як збоку хтось комусь пропонує. Відповідно, для мене тут є речі, які схожі на те, що все-таки це були порушення процесуальні. Це з одного боку. Але якщо глобально говорити, то все, попри те, що говорить Луценко, що це не є війною між правоохоронними структурами, це все одно виглядає як війна. Можна згадати, після чого все почалося, коли після справи Авакова, після справи рюкзаків, так звана справа рюкзаків, що заявив Антон Граченко, який не є радником, але його всі називають радником, він сказав, що це можна узагальнити, що ми будемо боротися проти НАБУ законними методами. І я думаю, що це якраз ситуація вчорашнього затримання агента НАБУ, це один з елементів боротьби проти НАБУ для того, щоб дискредитувати. Тому що очевидно для мене, що просто так Ситника не зняти з посади, хоча парламент може зняти, в принципі, він не є недоторканною людиною. Але я думаю, що його не можуть просто так зняти, тому що він під протекторатом Заходу. І, власне, вчора це просто один з елементів цієї гри, і ця гра, вона посилилася саме після історії з рюкзаками Авакова. Національне антикорупційне бюро, на твою думку, воно є ефективним чи ні? Як антикорупційний орган? Тут просто потрібно враховувати, що вони працюють не самі, вони працюють у зв'язці з прокуратурою антикорупційною. І тому якось оцінювати потрібно їх разом. Я, побувавши на не одному суді за участі прокурорів САП, наприклад, бачу, що не завжди, що люди, які пройшли по конкурсу навіть, і в них є таке враження від них, що от вони нові люди і вони правильні. Насправді вони допускають дуже багато процесуальних помилок. Я не хочу називати зараз це судове засідання і не хочу прокурора називати, але на одному з засідань дійшло до того, що приходить прокурор, а в нього клопотання на запобіжний захід не нумероване навіть, не пронумероване. Тобто це дуже звичайна якась річ. Якщо виходити з того, що вони в зв'язці працюють, то попри те, що НАБУ звітує про ефективність свою, що вони підозри оголошують фігурантам, що там обвинувальний акт надсилають, але суди не працюють, тут можна як і погодитися, так і ні, тому що справді, суди зараз складно працюють, тому що зараз велика нестача суддів. І тут виникає просто нюанс, що в НАБУ, так, вони скажуть, що от суди не розглядають справи. Але не потрібно забувати, що антикорупційні справи, вони не є під якимось пріоритетом. Ми мусимо вже завершувати. Дякуємо Сергію Лефтору, журналісту. Мене звати Любомир Ференц. І ми у цю студію повернемося вже після новин і будемо обговорювати цю голосну справу затримання Служби безпеки України 7 членів Національного антикорупційного бюро.